Сьогодні, власне, до Міжнародного дня спорту у Стрийському парку відбувається спортивне дійство, соціально такий спортивний захід. Власне, перше, мабуть, основне відбудеться благодійний забіг, тому що ми збираємо кошти на Ярослава Мілойчикова, який потребує допомоги. Тобто буде один або два забіги, в залежності від того, скільки от учасників, який буде їхній вік. Цікаво пробігти так, попробувати свої сили, що ти можеш, вибрати в змаганнях. Змагання завжди цікавіше, бо як сам біжиш, то трохи нудувато. Тут багато людей, цікаво вибрати. От я попробував пробіг другий. Досить цікаво. Паралельно будуть секції з армреслінгу, настільного тенісу, велотріал, власне, де будуть різні трюки показувати на роверах. Ну, я починав дуже давно, якби першопроходимець, зараз діти, якщо дійсно так серйозно тим займатися, дітей відправляють там з 7-8 років, починають віддавати в тріал-школу, і діти починають буквально на очах рости і в техніці, і в амплітудах. Також будуть мотоцикли, які будуть возити дітей. Також там буде семирічна оплата, але тобто всі кошти, зароблені сьогодні, будуть передані на благочинність. Завжди раді приймати участь в таких заходах і приносити насолодом дітям. Ми завжди займаємося з благодійністю, допомагаємо дитячим будинкам, тому це для нас як повсякденна справа. Власне, проводячи сьогоднішній захід, ми хочемо залучити максимальну кількість дітей, молоді, людей, які люблять активно провести свій час, люди похилого віку, люди з певними потребами, щоб вони долучились до спорту, до святкування сьогоднішнього дня і таким чином були активними соціально. Іван Кадоцько, Володимир Ставник, ЮА Львів.